справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас на телеканалі ТВ4 «Тернопільська погода». Та я її ведуча Світлана Наконечна. 25 вересня народився громадсько-політичний діяч, український мистецтвознавець, поет Ігор Герета. В честь його дня народження в Тернополі встановили пам'ятник. Бажаю вам прогулятися Тернополем та подивитися на нього. А якою буде погода у цей день? Дивимося далі. Привіт усім! Сьогодні про погоду на 25 вересня по Тернопільській області. Отож, хмарна погода з проясненнями, невеликі дощі. Вночі та вранці місцями туман. Вітер 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-8 градусів тепла, а в день 10-15 градусів тепла. Хочу передати привіт усім, хто живе на Тернопільщині, всі, хто має прізвище Юрчук. Я сподіваюся, що знайдуться якісь родичі мої тут у вас. Всім доброго дня, а зараз до вашої уваги погода в Тернополі на 25 вересня. Отже, хмарна погода з проясненнями на вас чекає. Вночі без істотних опадів. В другій половині дня дощ, гроза та град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8 тепла. В день 14-17 тепла. Ігор Герета для Тернопільщини зробив чимало. Таких людей потрібно пам'ятати. У центрі міста уже встановлена для нього зірка, тепер уже і пам'ятник. Тож не зволікайте, гуляйте вулицями нашого міста і до зустрічі на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.